Само собою, кожна держава має вплив на формування чоловіка, його ідентичність. Але вопрос язика. Місцевий язик має бути язик без втручання з уряду. Демократію в села. Місцевий язик в села. Ідентичність в села. Українська орієнтація, русинську орієнтацію. Чому вони воюють між собою? Демократію в села. Місцевий язик в села. Ідентичність в села. Підпорувати і консолідувати карпатських русинів.